Привіт, туристи! Сьогодні хочемо показати вам зручні ємності для води від американського виробника Hydrapack. Компанія більше 20 років займається виробництвом питних систем, флях та ємностей для води і є одним з лідерів в своїй галузі. Отже, чим цікаві ємності для води від Hydrapack? Як бачите, перша їх особливість – це те, що вони м'які. Тобто, коли ємність не наповнена, її можна дуже компактно скласти. По-друге, вони легкі. І головне, вони неймовірно міцні. Також продукція Hydrapack виділяється цікавим та привабливим дизайном. В асортименті є багато моделей різних форм та об'ємів. Лінійка Seeker – це великі резервуари для води об'ємом від 2 до 4 літрів. Дуже зручне рішення для транспортування запасу води в поході. Ємність має досить широку горловину для зручного наповнення. На кришці є асиметричне кільце для зручності відкривання. Також ємність має кріплення, за які її можна прикріпити до рюкзака або підвісити на гілку дерева. На стінках нанесена мірна шкала. Модель на 4 літри має гнучку ручку для зручного наповнення зі струмка або річки. Також за допомогою неї можна зафіксувати каністру в згорнутому стані. Менші літражі комплектуються мішечком. Моделі Seeker можна перетворити в питну систему або похідний душ за допомогою аксесуарів, які можна придбати окремо. Також вони сумісні з картриджами для похідних фільтрів для води Katadyn B-Free. Ще в Hydrapack є маленькі м'які фляги – модель Stow, яка також є різних об'ємів і кольорів. Такі фляги набагато легші, ніж більшість фляг з жорсткими стінками. Моделі Stow оснащені зручною ручкою, кришкою-поїлкою і також мають мірну шкалу. Також Hydrapack є круті пляшечки з м'якими стінками. Дуже практична та компактна модель Stash. Вона значно легша за пляшки з жорсткими стінками, а у складеному вигляді суттєво економить місце в рюкзаку. Має широке горло, гнучку ручку та кришку з кільцем для зручного відкривання. Такі пляшки є різних кольорів і об'ємів. Матеріали, з яких виготовляється продукція Hydrapack, не містять шкідливих компонентів і дозволяють наливати в ємності як холодну, так і гарячу воду температурою до 60 градусів. До речі, це дозволяє використовувати ємності для води як грілки. Посилання на усі моделі ми залишимо під відео. Придбати їх, а також тисячі інших товарів, ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!